Фінансування роботи комунальних закладів, перерозподіл коштів на продовження капітальних і поточних ремонтів бомбосховищ і найпростіших укриттів. Ці та інші питання розглядали депутати на черговій сесії Запорізької міськради, що відбулась сьогодні. Було виділено 20 мільйонів на укомплектування вже готових сховищ в закладах освіти, тобто в тому році були зроблені ремонти, і зараз 20 мільйонів до укомплектування. Це стільці, стулья, там системи вентиляції, тобто то, що відповідно до цивільного кодексу потрібно. Також виділені кошти на продовження ремонтів в житловому фонді по лінії ЖКХ. Теж виділено близько 14 мільйонів, це найпростіші укриття ремонти. Також в лікарнях продовжується поточний ремонт і капітальний в бомбосховищах. Закумульована сума близько 30 мільйонів для потреб військових. В'ячеслава Богуслаєва, колишнього президента «Мотор Січі», якого підозрюють у Держзраді, позбавили звання почесного громадянина Запоріжжя. За це рішення проголосували 37 депутатів з 48. Питання про позбавлення звання почесного громадянина міста Запоріжжя Богуслаєва. А от проєкт щодо заборони російської церкви вносити в порядок денний депутати Запорізької міськради відмовилися. Саме наша фракція виносить вже не вперше це питання на розгляд у Запорізькій міській раді. Але Запорізька міська рада чомусь, колеги, реагують саме так, вже не вперше. Чому знову ми вирішили підняти це питання після... Я думаю, ми все одно будемо піднімати його кожного разу. Московська церква. Це зрада, це розкіл суспільства, це колаборація з ворогом.